Це не Іспанія і не Франція, але ці дві країни правлять нею одночасно. Як таке можливо в сучасній Європі? Знайомтеся, це Андорра – одна з найменших і водночас найдивніших країн континенту. Андорра захована високо в Піренеях між Францією та Іспанією. Про неї знають далеко не всі. Це дуже маленька країна, площа якої становить лише 468 квадратних кілометрів. Для кращого розуміння масштабу вона приблизно у 30 разів менша за Тернопільську область. Цікаво, що Андорра раніше була дуже бідною країною, але останні роки, десь 90-ті, вона почала дуже сильно рости. І зараз це одна з таких досить сильних країн. Знаєте, я її можу прирівняти до Монако. Монако досить відома, а Андорра не така відома, але вона теж така маленька і теж по-своєму багата. Ще у 20 столітті Андорра була дуже бідною країною, маленька гірська держава, без промисловості, майже в ізоляції. Люди жили з сільського господарства та тваринництва, доходи були мінімальні. Все почало змінюватися у 50-60-х роках, побудували дороги, країна відкрилася для туристів з Франції та Іспанії, з'явилася торгівля з низькими податками. Андорра поступово стала зоною дешевого шопінгу. Але справжній фінансовий бум припав на 70-90 роки. Саме тоді Андорра найбільше розбагатіла. Д'юті-фрі – торгівля, алкоголь, тютюн, електроніка, банківський і фінансовий сектор, дуже низькі податки. Гроші масово заходили з-за кордону, а туризм, особливо гірськолижній, став головним двигуном економіки. Після 2000-х років ЄС почав тиснути на податкові гавані, і Андорра втратила частину банківських схем, але залишилася заможньою завдяки туризму, торгівлі, сервісам і нерухомості. Якщо порівняти Андорру і Монако, різниця очевидна. У Монако дохід на людину в 4-5 разів вищий. Але це дві зовсім інші моделі грошей. В Андоррі заробляють на масовому туризмі, торгівлі та послугах. Податки низькі, банки прозорі, туризм, лижні, шопери. У Монако головні гроші – це капітали мільярдерів. Майже нульові податки для фізичних осіб, ВІП-фінанси, елітний туризм, яхти й казино. Я була у Монако двічі і в майбутньому випущу відео про Монако, але якщо коротко, це дві маленькі, безпечні держави, де є гроші. Просто Монако для мільярдерів, а Андорра – комфортна країна для середнього класу. Для багатьох іспанців та французів, а також португальців, Андорра є ідеальною країною для життя. Маленька країна, куди їдуть жити, працювати і відкривати бізнес. Бо тут низькі податки, стабільна економіка і дуже високий рівень безпеки. А тепер найцікавіше. Андорра – не королівство і не республіка. Це співкнязівство, форма правління, якої майже ніде більше не існує. У країни два принци одночасно – президент Франції та католицький єпископ Уржеля з іспанської Каталунії. І ні, вони не живуть тут постійно і не керують щодня. Це символічні правителі, традиція, яка тягнеться ще з середніх віків. Навіть після ухвалення Конституції у 1993 році Андорра вирішила не відмовлятися від цієї історичної системи. Як працює держава сьогодні? У реальності країною керують обраний парламент, уряд та прем'єр-міністр Кап де Говерн, якого призначає парламент. Тобто фактично це сучасна демократія, але з дуже незвичним історичним фасадом. І саме це робить Андорру наскільки особливою, коли традиції тисячолітньої давнини існують поруч із законами 21 століття. Давайте поговоримо про найцікавіше – гроші, податки, життя. Це ще одна причина, чому Андорра так приваблює людей з усієї Європи. Це податки. Тут немає податку на багатство, низький податок на доходи, довгий час взагалі не було ПДВ, зараз він є, але дуже низький. Саме тому сюди часто приїжджають підприємці, IT-фахівці, фрілансери, спортсмени та блогери. При цьому Андорра не офшор, а повністю легальна європейська держава. І ще один факт, який дивує багатьох. В Андоррі немає аеропорту.
Потрапити сюди можна лише автомобілем або автобусом. Дороги ведуть між гірських вершин, тунелів і серпантинів. І здається, ніби ти їдеш не просто в іншу країну, а в окремий світ. Маленький, незалежний і дуже незвичний. Можливо, саме тому Андорра залишається однією з найзагадковіших держав в Європі. В країні на даний момент проживає близько 85 тисяч людей, і майже 30 тисяч із них – це є іспанці. Тобто, фактично, кожен третій мешканець країни з Іспанії. Чому ж іспанці так масово обирають саме Андорру? Про це і поговоримо в цьому відео. Але спочатку давайте ще трішки інформації про Андорру. Тому що цікаво, що офіційна мова Андорри – це є каталунська, але нею розмовляють лише близько 38% населення. Натомість майже 40% людей щодня говорять іспанською – кастеляно. Для тих, хто не знає, каталунська мова використовується переважно в Каталунії, тобто в тій частині Іспанії, де знаходиться Барселона. А кастеляно – це загальна іспанська мова, якою говорять по всій Іспанії. І це ще не все. В Андоррі ви також почуєте французьку, португальську і навіть англійську. Фактично, Андорра – це країна-поліглот, де знання кількох мов не виняток, а норма. І саме мовний бар'єр такий важливий для іспанців, і саме тому їм тут так комфортно, тому що немає мовного бар'єру, схожа культура, близько додому і водночас інші правила гри. Андорра дає те, чого часто бракує в Іспанії – більше фінансової свободи, більше безпеки і спокійніший ритм життя. І саме в цьому відео ми детальніше розберемо, чому іспанці залишають Іспанію і чому саме Андорра стає для них новим домом. Ну і головне питання, яке цікавить майже всіх, скільки реально коштує життя в Андоррі і чи справді тут так вигідно, як про це говорять. Бо одне – красива країна в горах, а зовсім інше – жити тут щодня. Тож скільки коштує життя в Андоррі? Почнемо з базового. Андорра не дешева, але й не розкішна країна, вона десь посередині між Іспанією та Францією, але з важливими нюансами. Житло, оренда – це найбільша стаття витрат. Якщо зайти на сайт зйомок квартир в Андоррі, то ціни починаються саме нижче від 1000 євро і доходять до 20 тисяч євро. Залежно від місця розташування, розміру квартири, виду з вікна і інших показників. Ціни високі не тому, що це мегаполіс, а тому, що країна дуже маленька, землі мало, попит великий, особливо серед іноземців. Купівля нерухомості ще дорожча, але багато хто вважає її вигідною інвестицією. Продукти. Ось тут починається цікаве. Завдяки низьким податкам алкоголь, сигарети, парфуми, електроніка – дешевші, ніж в Іспанії та Франції, а от овочі, фрукти, молочні продукти часто дорожчі або все імпортується. Середній чек на продукти для однієї людини – 250-350 євро на місяць. Кафе та ресторани – кава 2-3 євро, обід у кафе 12-18 євро, вечеря в ресторані 25-40 євро. Це дорожче, ніж у Іспанії, але зазвичай дешевше, ніж у Франції. Транспорт. І тут сюрприз. Громадський транспорт є, але він обмежений. Більшість людей мають авто. З нюансів – бензин дешевший, маленькі відстані, майже немає заторів. Порівняння з Іспанією та й Францією, якщо коротко, житло Андорра буде найдорожче, якщо не враховувати у Франції великі міста, такі як Париж. Продукти. Тут не дуже однозначно, тому що я бачила деякі продукти, які були найдешевші, ніж в Іспанії, тому цю тему минемо. Податки. Андорра найвигідніша. Іспанія і Франція в цьому плані мають великий мінус – високі дуже податки. Якість життя. Андорра – тиша, гори, безпека. Іспанія – море, ритм, різноманіття. Франція – культура, але складніша бюрократія. Плюси переїзду в Андорру – низькі податки, дуже високий рівень безпеки, чисте повітря та природа, спокійне життя без стресу, Європа, але зі своїми правилами. Ідеальна для бізнесу, фрилансу і IT-сфери. Мінуси, про які варто знати. Дуже дороге житло, немає моря, маленька країна, обмежений вибір, взимку багато снігу, без авто тут складно, не всім підійде, якщо ви любите великий мегаполіс.
Для кого Андора ідеальна? Андора – це не для всіх, але вона ідеально підходить, якщо ви підприємець, фрілансер, працюєте онлайн, хочете спокою, а не шуму, цінуєте безпеку і стабільність. Ця країна не про дешево, а про баланс між грошима та якістю життя. І ось тут саме цікаве, якщо прочитати мінуси Андори, в яких зараз і криється загадка, чому так багато іспанців виїжджають сюди жити і працювати. Багато іспанців офіційно приписуються в Андорі, але при цьому залишають житло або сім'ю в Іспанії, бо країни дуже близько, буквально через кілька годин дороги, і саме тут починається весь фінансовий сенс їхнього вибору. Податки – це і головний фактор. В Андорі дуже низькі податки у порівнянні з Іспанією, і це не просто слова, це цифри. Податок на доходи фізичних осіб і РПФ до 10% максимум, а перші приблизно 24 тисячі доходу можуть бути повністю звільнені від податку. В Іспанії ж ставки податку починаються приблизно від 19%, незалежно чи ви щось заробляєте чи ні, і можуть досягати 47% у високих доходів. Це величезна різниця. В Іспанії часто працівники віддають майже половину доходу державі, а в Андорі максимум 10%. І фактично люди платять ще менше завдяки пільгам. Інші податки – це ще вигідніше. Якщо ПДВ, Андора має дуже низький податок на споживання 4,5%, коли в Іспанії він становить 21%, але не враховуючи такі продукти, як першої необхідності, як хліб, яйця, фрукти, овочі, молоко. Корпоративний податок в Андорі 10%, а в Іспанії 25%. І навіть більше для деяких підприємств. Щоб ви розуміли, якщо ви відкриваєте свою фірму, то в Андорі ви будете платити 10%, а в Іспанії вже 25%. І що важливо, в Андорі зазвичай немає податку на багатство, спадщину чи дарування, які існують в Іспанії. Ось вам приклад, коли вам залишають в спадщину або дарують якийсь предмет, машину, квартиру, дім, участок, що-небудь, ви повинні заплатити державі відсоток від його вартості. І цей відсоток не маленький, він залежить від суми спадщини і коливається від 7,6 до 34%. Наприклад, якщо вам залишили квартиру, то в середньому ви віддасте державі приблизно 20% від її вартості. Уявіть, померли батьки, залишили двом дітям квартиру. І один із самих частіших варіантів – це діти продають квартиру, сплачують податки державі і тільки потім ділять між собою решту грошей. Бо не завжди у спадкоємців є відразу гроші, щоб заплатити податок. Тому деякі з них змушені продавати цей спадок, щоб отримати хоча б гроші. Тому спадок в Іспанії – це не просто отримати квартиру чи гроші, це спершу бюрократія, а потім податки, і тільки потім ви реально отримуєте те, що залишили вам ваші рідні. Це, як на мене, несправедливо, тому що батьки вже заплатили один раз, а ви потім маєте заплатити ще раз. Таким чином збагачується держава, але люди з цього тільки втрачають. Тому іспанці вибирають цей шлях. Для багатьох іспанців цей мінус Андори, ненасичена податкова система, справді стає великим плюсом. Вони офіційно реєструються як резиденти в Андорі, платять набагато менше податків, зберігають свої гроші, при цьому під боком мають Іспанію. А якщо для іспанців це вигідно, то для французів це ще вигідніше, бо життя у Франції ще дорожче, а податки ще більше. Давайте поговоримо, чому саме молодь найбільше переїжджає, тому що останнім часом про такі переїзди можна чути навіть у новинах і в соціальних мережах. Особливо багато молоді, яке працює в ІТ, в онлайн-продажах та інших цифрових сферах, серйозно обурюються високими податками і масово переїжджають в Андору. Наприклад, в Іспанії недавно стався такий скандал, що хлопець молодий в інтернеті зробив дуже великі гроші, йому прийшлося майже 50% віддати Іспанії. І він сказав, що я вже завтра збираю свої речі і приїжджаю в Андору, тому що там такі податки я платити не буду. Цим Андора і славиться низькими податками, тому багато хто вибирає її для життя. І якщо Іспанія не змінить податкову систему, не витратять цінних фахівців та хороших податкових платників. Це стало яскравим сигналом того, що молодь обирає країну з нижчими податками, де можна реально зберегти гроші та при цьому залишатися в Європі. Тому висновок такий, що Андора зараз стає справжнім магнітом для молоді, які працюють у онлайн-сфері і які заробляють досить великі гроші і не хочуть платити дуже великі податки. І ця країна є ідеальним вибором для таких людей. Але
На мою думку, Андорра не підходить для простих заробітчан, для тих, хто хоче поїхати в нову країну і просто заробити грошей. Чому? Тому що тут високий рівень життя та дороге житло, країна маленька, тому вакансій небагато. Щоб вас взяли на саму звичайну роботу, потрібно хоча б базове знання мови та досвід. Навіть за звичайну роботу в кафе чи в магазині ви будете получати зарплату приблизно 1,5-2 тисячі євро. І цього часу не вистачить навіть на комфортне проживання в Андорі, особливо якщо враховувати ціни на оренду житла. Простіше кажучи, Андорра не для заробітчан, а Андорра – це країна для тих, хто отримує хороший дохід і хоче економити на податках, при цьому жити комфортно та безпечно. І звичайно, що якщо ви хочете відкривати якийсь бізнес в Андорі, він також буде набагато вигіднішим, чим в інших європейських країнах. А тепер давайте пройдемося трішки по цінах і подивимося, чи справді в Андорі вони дешевші і чи справді тут вигідно купувати. Бо історично дуже багато французів та іспанців приїжджають в Андору саме за покупками. Як я вже сказала раніше, це техніка, алкоголь, сигарети та парфуми. І ще заправки. Так, заправити машину в Андорі буде дешевше, ніж в Іспанії і Франції. І ще є дуже цікавий момент, про який мало хто говорить. Я в Андорі була двічі, і коли ми приїхали вперше, ми одразу поїхали в саму столицю, гуляли, дивилися магазини, прицінювалися, і чесно, ми не побачили якоїсь великої різниці в цінах. Максимум це парфуми, які були дешевші на 10-15%, і алкоголь. Цікаво, що всі центральні вулиці переповнені магазинами з парфумами, з косметикою, з алкоголем і сигаретами. Це видно, що має найбільший попит. Але це не тільки про алкоголь, сигарети і парфуми. Це ще й справжній рай для людей, які люблять брендові речі. Тут все зібрано в одному місці, десятки магазинів, бутіків і торгових центрів, від люксових брендів до більш доступних марок. Тому сюди їдуть не лише за горами і природою, а й цілеспрямовано на шопінг. І це ще одна причина, чому Андорра так приваблює мільйони туристів щороку. Більш-менш ціни схожі. 79,90. Ну, красиві, якщо чесно, дуже красиво зроблено. Та й подешевше буде. $115 всього лише.
Щоб реально побачити нижчі ціни, потрібно дивитися не в центрі столиці. Найвигідніші магазини знаходяться одразу при в'їзді в Андору, поруч із кордоном. Там є кілька великих торгових центрів, де більший вибір, адекватні ціни, і саме там закупляються місцеві французи та іспанці. В Андорі є багато торгових центрів. Один з них це ось цей торговий центр, який знаходиться зразу при в'їзді в Андору. Кажуть, що він один з найдешевших. Давайте подивимося, чи це так. Тому зараз подивимося ціни саме в таких магазинах, порівняємо техніку, алкоголь, парфуми і зрозуміємо, чи насправді Андора така вигідна, як про неї говорять. Дешевше. Наприклад, ось цей жостік, то він в Сарагосі 74 євро коштував, без знижок. Зараз так. А Сонька, ось ця, коштувала 550 євро дешевше. Скільки дешевше? На 50 євро. Джойстик десь на 15 євро дешевше. Це джойстик для одягу? Один ходить, один. Ну, що я вам скажу? Я другий раз в Андорі. Ну, ціни, якщо чесно, трішки дешевші. Так що це великий плюс. Але по моїм спостереженням немає такого чіткого правила, що в Андорі все дешевше. Тут швидше питання уважності, краще прирівняти ціни і зрозуміти, що дешевше там, де ви живете, а що дорожче, тому що я бачила деякі товари, які були за такою самою ціною, як в Іспанії, а деякі дешевші. Не можу сказати, що бачила щось сильно дорожче. Так, дивимося на ціни. Мені здається, що навіть в цьому трішки все-таки дешевше буде. Так. Ігрушки євро 49. Ну це дуже дешево. Типу, для прикладу я візьму ось така ігрушка. Коштує євро 99. В Сарагосі у звичайному магазині вона би коштувала 5,99. Давайте ось цей візьмемо. Він коштує 15,65. Просто ось це моя рука. Подивіться, наскільки він великий. І я просто в шоці. Це дуже-дуже дешево. У Сарагосі він би коштував у нас в місті, де ми живемо, десь 40 євро. Найменше, може 50. А тут, дивіться, який він класний. Всього лише 15,69. Я вже хочу його купити, тільки де його цілий рік тримати. Я собі вибрала подаруночок. 15 євро. Ну класний. Класний? Беремо? Все. Цього діда ми заберемо з собою. Типу блок сигарет купляється, 2 блоки, і дарується Балантайс. Але ціна? Це маркетинговий хід. Подиви, тут таке саме. Не з цієї сторони. Я скажу, що бачу таке перший раз, що сюди щось дарують. Десь якусь запальничку, десь цілу бутилку. І сюди бутилка підібрана під колір блоку сигарет. Ми не куримо, нас це не цікавить, але походити цікаво. Для курців, я вам скажу, ціни досить вигідні. Там 27 євро пише. Я так розумію, що напевно трішки дешевше. Я не курю, я не знаю, але напевно трішки дешевше. Ось, наприклад, пише 27,99. Давайте розберемося, що сюди входить. Сюди входить 2 блока сигарет і 2 таких бутилочки.
В Іспанії я шукала шампунь, який вимиває метали з волосся. І в Іспанії він коштував 32 євро, навіть онлайн, якщо купляти, а тут 26 євро. І як на мене, найбільш вигідні ціни тут саме на алкоголь. І його в Андорі просто нереально багато. Буквально на будь-який смак, просто всіх видів. Як ви можете побачити, він часто запакований у великі бокси, де можна купити 2 і 3 бутилки одразу. І все це за досить вигідними цінами. Одночасно, це одне з місць, де справжні шопери-поціновувачі алкоголю можуть відчути себе як в раю. Але є один момент. Шкода, що нереально вивезти його великими партіями, бо на кордоні діють чіткі правила. Згідно з митними правилами, коли ви повертаєтесь з Андори до Європейського Союзу, наприклад, в Іспанію чи Францію, без сплати податків і мит можна вивезти обмежену норму алкоголю та тютюну на одну дорослу людину для особистого споживання. До 1,5 літри міцних спиртних напоїв понад 22% або 3 літри напоїв менше 22%, наприклад, лікьори чи ігристі вина, а також до 5 літрів звичайного вина, до 300 сигарет або 150 сигарів чи 75 сигар чи 400 грам тютюну. На вибір, але не більше однієї з цих категорій. Це встановлено як безмитні ліміти на особисті покупки з Андори. Тобто, хоч алкоголю тут і багато, пам'ятайте про ці обмеження, бо це не можна вивезти оптом. Лише ті кількості, які дозволені для особистого користування. І якщо перевищувати ліміти, можуть попросити або задекларувати, або сплатити мито на кордоні. За чим найбільше їдуть в Андору, це за сигаретами і за алкоголем. І, якщо чесно, в цьому ми дійсно побачили досить такі дешеві ціни. Але також треба розуміти, що є ліміти на людину. Ми були в Гібралтарі, відео про Гібралтар в мене є на сторінці, то там було цікаво, що при виїзді треба було дати паспорт і реєструвати, скільки ви чого вивезли. Це, я так розумію, робиться для того, щоб ви не їхали кожного дня і не вивозили там якісь алкоголю чи якийсь сигарет, не робили контрабанду. Ось, наприклад, саме таке дешеве вино. В Іспанії воно коштує 2,50 десь приблизно, а тут євро 85. Лос Моліно. І ще 2 слова про продукти харчування. За статистикою, в Андорі продукти мали би бути дорожчі, ніж в Іспанії, але якщо чесно, я б так не сказала. Мені навіть здалося, що в Андорі вони дешевші. Не знаю, чи це тому, що цей торговий центр знаходиться на виїзді з Андори, чи тому, що в Іспанії останнім часом ціни на харчування дуже сильно зросли, і, що ви розуміли, вони ростуть постійно.
Ну і декілька слів про туризм в Андорі. Як я вже казала, туризм тут досить великий для такої маленької країни. Найбільшу туристичну популярність має столиця Андора ла Велья. Місто досить маленьке, його можна спокійно обійти пішки, і саме це робить його дуже зручним для прогулянок. І саме туди їдуть туристи, і ми не були винятком. Заїхали вже майже в центр Андори. І Нам пощастило знайти майже в центрі парковку. 30 хвилин безплатно, година 2,80, 15 хвилин 70 копійок. Дивує Андора. Ми приїхали 26 грудня і, якщо чесно, дуже відчувається, тому що магазини майже пусті, людей досить мало. Знаєте, не знаю тут правил, не знаю, чи я маю право прийти дорогу чи ні, але бачу, що автобус мені зупиняється, я, коротше, біжу. Це я. Світлофору нема. Але як я зрозуміла, тут діють такі самі правила, як і в Іспанії. Сусіди ж як ніяк. На червоне також можна переходити. У столиці є музеї, культурні пам'ятки та цікава архітектура. Наприклад, одна пам'ятка мене дуже здивувала, бо така сама знаходиться в центрі Ніцци. І я почала шукати інформацію, бо це дуже дивно бачити однакові статуї в різних містах. І виявилося, що обидві роботи створив відомий іспанський скульптор Жауле Пленса. Але сенс у них зовсім різний. У Ніцці 7 сидячих чоловіків символізують діалог між континентами та культурами, 7 культур світу. А в Андорі вони символізують 7 поетів і 7 парафій країни, і повністю адаптовані до місцевого культурного контексту. І ще в Андорі є одне головне місце, куди всі туристи йдуть, щоб робити фото. І за цією фотографією всі одразу зрозуміють, що ви були в Андорі. Ось місце, куди приходять всі робити фотографію. Це годинник. Ну, я вам скажу, я була десь весною і зараз зимою, то на Новий рік найкраще. Саме ось ця новорічна обстановка робить Андору ще і ще красивішою. І кажуть, що найкраще їхати ще січень-лютий, тому що тут вже починаються знижки. Тільки я знаю, що в Андорі є безкоштовний Wi-Fi. Те, що не під'єдналися на це. Але все ж таки Wi-Fi я підключила і весь час в Андорі могла користуватися безкоштовним інтернетом, що для мене було дуже великим плюсом. Але якщо у вас немає зв'язку, не переживайте, в Андорі дотепер ще збереглося декілька вуличних телефонних будок. Подивіться, що я тут знайшла. І саме цікаве. Вони працюють. До кого подзвонити? Крутяк. Не знаю, як з ними користуються, але цікаво. Андора щороку приймає близько 9,6 мільйонів відвідувачів, що для країни з населенням менше 90 тисяч людей – неймовірний показник відвідуваності. У 2025 році в окремі місяці, як, наприклад, у липні або вересні, країну відвідали по 800-920 тисяч людей на місяць. І частина з них – туристи, які ночують в країні. Туризм разом із торгівлею становить близько 60% доходів економіки Андори і є основною економічною опорою. Можна сказати, що країна практично живе з туризму, кількість туристів у рік у десятки разів перевищує чисельність її населення. Тут є і гори, і природа, і шопінг без ПДВ.
і задоволення на будь-який смак від зимових лиж до літніх треків. Андорра популярна не лише серед іспанців та французів, а й серед туристів з Європи та інших країн. Також є дуже велика кількість одноденних відвідувачів та туристів, бо країну зручно поєднати з поїздкою в Іспанію чи Францію. Ось вам корисний лайфхак, це наш особистий досвід. Житло в Андоррі досить дороге, особливо під час сезону, тому не обов'язково зупинятися в самому князівстві. Краще шукати житло поблизу кордону з Іспанією чи Францією, воно може бути вдвічі дешевшим. Перетин кордону із паспортом майже безперешкодний, нам жодного разу не перевіряли документи, але паспорт мати завжди з собою обов'язково, бо це формальний кордон. Часто на виїзді можуть перевірити, чи не перевозити занадто багато алкоголю чи сигарет, тому будьте уважні. Коротко, чому, на мою думку, варто побачити Андорру. Як на мене, це дуже така унікальна країна, і хоча б раз в житті там варто побувати і сказати «я був в Андоррі». Також вона досить красива своєю природою, вона манить своїми горами і приваблює вигідним шопінгом. Тому вибирати найкраще місяці, коли ще є більші знижки, це січень, лютий і липень-серпень. І удачі вам в вашій подорожі в Андорру!